Доброго ранку всім, хто вже прокинувся та розпочинає цей день разом із ранковим коктейлем на 51-му телеканалі. Сьогодні цей день, середа, 1 серпня, ви будете проводити у моїй гарній компанії. Мене звати Анастасія Шаповалова. Ну що ж, вже я вас вітаю з початком 3-го літнього місяця. У нас починається серпень. Для когось він асоціюється із відпочинком, для когось, на жаль, із алергією. Друзі, не сумуйте, адже як серпень швиденько прийшов, так він швиденько і піде від нас, і настане осінь, і алергія вас відпустить. А якщо ви збираєтеся за кордон, наприклад, там взагалі немає амброзії, і можна виїхати і спокійно собі відпочити і від роботи, і від алергії. Тож мотайте на вус. А сьогодні ми зустрічатимемо гарних гостей у студії. Ми подіджеємо із нашим гостем, дізнаємося, що таке електронна музика, та познайомимося із композитором електронної музики. Крім того, ми зустрінемо справжню письменницю у студії та розпитаємо її секрети таланту та письменства. Як же стати таким письменником гарним? Крім того, ми зустрінемо у студії фокусника, ілюзіоніста, який розкаже нам та покаже декілька фокусів класних і розкаже, які ж секрети є у його професії. Крім того, ми дізнаємося, що таке бургер, прогноз погоди, афіша, зарядка, багато новин та багато цікавої та корисної інформації сьогодні буде впродовж найближчих 2 годин. Тож приєднуйтеся до нас, адже я вже готова зустрічати у своїй студії дуже багато класних гостей, ну і зустрічайте їх разом зі мною теж. Ну, а найперша інформація на кожен день, ну яка ж потрібна інформація? Ну, звісно, що про погоду, аби знати, що одягати, коли виходиш на двір і чи брати з собою парасольку. До речі, з приводу парасолик. Чи знали ви, що IT-спеціалісти розробили таку класну парасольку, яка не лише приєднується до інтернету та говорить тобі, який же прогноз погоди за вікном, а крім того, вона ще світиться синім, якщо очікується дощик. Отакий ти сидиш або лежиш, такий спиш собі, а потім вона так засвітилася, і ти вже зрозумів, що треба брати її з собою, або взагалі не виходити на двір, ну, якщо є така змога. Тож, прогноз погоди просто зараз. Розпочинаємо ранковий коктейль разом із 51-м каналом. Погода по Дніпру та області на 1 серпня. У Дніпрі температура повітря вранці становитиме від +21 до +23 градусів. Вдень повітря прогріється до 27 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря складатиме 23 градуси тепла. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься впродовж усього дня, без опадів. Температура води у Дніпрі 1 серпня становитиме +20 градусів. Далі про погоду в інших містах Дніпропетровської області. У Кривому Розі вранці температура повітря становитиме від +22 до +23 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть 29 градусів із позначкою плюс, а ввечері температура повітря становитиме 24 градуси тепла. Вранці небо у Кривому Розі буде ясним. Таким воно і залишатиметься впродовж усього дня. Опадів не очікується. У Павлограді вранці температура повітря становитиме від 20 до 23 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 27 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря становитиме +24 градуси тепла. У Павлограді небо буде ясним впродовж усього дня. Опадів не очікується. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме 22 градуси тепла. Вдень повітря прогріється до 27 градусів із позначкою плюс. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру 23 градуси вище нуля. У Кам'янському хмари вранці розсіються та більше у цей день на небі не з'являться. Опадів не очікується. У Жовтих Водах вранці температура повітря складатиме від 22 до 23 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 28 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря становитиме 24 градуси вище нуля. У Жовтих Водах на небі не буде жодної хмаринки впродовж усього дня. Опадів не очікується. Так, і ось вам 4 поради з приводу того, як ще робити ранкову руханку зранку. По-перше, треба пам'ятати, що ранкова руханка, вона для розминочки, і не потрібно якихось сильних навантажень, піднімати диван або своє ліжко одразу, там, піднімати по 50 кілограмів. Цього не потрібно робити зранку, треба розім'ятися і робити якісь легкі такі вправи. По-друге, вам потрібне свіже повітря. Ви повинні відчиняти там віконечко або балкон.
балкон. Ну, якщо, звісно, ваші віконечко та балкон не виходять на проїжджу частину, тоді, ну, так дуже гучно трошки, я вам так скажу, але свіже повітря необхідне зранку. Третя порада – це комфортний одяг. Взагалі-то ви можете не перевдягатися у спортивний одяг, ніхто вас не бачить, можете у цій піжамці, як встали, так і зробили зарядку. А чому б ні? Ніхто вас взагалі не бачить. Ну, я так роблю. І остання порада про те, що пам'ятайте, що руханка ранкова і сніданок не сумісні. Тобто не варто їсти сніданок і одразу ставати до тренувань. Якщо ви відчуваєте голод, краще попити водички або снідайте вже трошки згодом. Тож, як ви вже зрозуміли, ранкова руханка продовжує наш ефір. Доброе утро, уважаемые телезрители! Сейчас мы проведем занятие по йоге. Зарядимся энергией. Начинаем. Руки на пояс, правую ногу выпрямляем вперед. Вдох. Колено над, пятка над коленом, подгибаем, выдох. Выпрямляем, вдох. Пятка к ягодице. Вдох. Выдох. Вдох. Заканчиваем, выдох. Прямую правую ногу отводим в сторону. Правая рука в сторону, левая вверх. Прокручиваем вниз копчик, фиксируем внимание на точке перед собой, поднимаемся на полупальчик, опускаем. Повторяем на вторую ногу. Левая нога вперед, вдох, пятка над коленом, выдох, вдох, пятка к ягодице, вдох, выдох, вдох. Отводим левую ногу назад, левая рука в сторону, правая вверх. Прокручиваем вниз копчик. Поднимаемся на полупалец. Опускаемся. Становимся в триконасану. Левую ногу отставляем назад. Правое бедро утапливаем назад. За правой рукой вытягиваясь вперед, опускаем руку на голень. Взгляд за левой рукой вверх. Продолжаем толкать правый таз назад. Левое бедро разворачивать вверх. Подбираем нижние ребра. Все тело прямое, вдавливаем большой палец ноги в пол. Опускаем руку, подшагиваем в начало коврика. И выполняем упражнение на левую ногу. Правую ногу отшагиваем назад, доворачиваем пяточку в пол. Руками вытягиваемся в сторону, толкаем левое бедро назад. Вытягиваясь за рукой, опускаем левую руку на левую голень. Правую руку вверх. Важно сохранять позвоночник прямым. Тянемся макушкой вперед, разворачиваем правый бок вверх, взгляд за рукой. Опускаем руку, подшагиваем в начало коврика. Правую ногу подтягиваем к себе, ближе к грудной клетке. Стопу устанавливаем на внутреннюю поверхность бедра. Тазовые кости смотрят прямо, колено в стороны. Руки через стороны вверх, вдох. И опускаем руки к центру груди, выдох. Поза дерева или врикшасана укрепляет наши ноги. Опускаем правую ногу. Левую ногу подтягиваем к себе к груди. Вдох. Разворачиваем колено в сторону. Ставим стопу на внутреннюю поверхность бедра. Руки через стороны вверх. Вдох. Опускаем к центру груди. Выдох. Опускаем. Руки через стороны вверх, вдох. Уходим в наклон, выдох. Прижимаем ладони, отшагиваем назад. Опускаемся в чатурангу, выдох. Перекат через носки ног, вдох. Плечи и лопатки назад. Собака мордой вниз, выдох. Хорошо, фиксируем несколько дыханий положения. Прижимаем пальцы рук, локти вниз, плечи наружу. Поднимаем правую ногу вверх, вдох. Важно сохранять бедра параллельно полу. Носок ноги вытягиваем вверх. Опускаем правую ногу. Поднимаем левую ногу вверх. Бедра параллельно. Большие пальцы рук вдавлены в пол. Вращаем локти вниз, плечи наружу. Опускаем. Посмотрели вперед. Подшагиваем ногами к рукам. Поднимаемся за руками вверх, вдох, выдох. С вами была Аня Макеева. До новых встреч!
Як пробудити у собі письменницький талант, так як прикувати читача до своїх творів, знає наша гостя, яка вже знаходиться в нашій студії. Її звати Олеся Омельченко, це письменниця Дніпропетровська, Дніпропетровщини, а також до нас завітав професор Анатолій Михайлович Поповський, автор передмови до роману Олесі Омельченко «Дивограй». Доброго ранку вам! Я знаю, що 25 липня відбулася презентація вашого роману «Дивограй», який ви наразі до нас принесли і тримаєте у руках. Розкажіть декілька слів про цю презентацію, як вона пройшла, які взагалі у вас враження від цієї презентації? Враження від презентації чудові. Прийшли мої друзі, шанувальники моєї творчості, письменники. І дуже багато теплих слів я почула про цей роман. Роман «Дивограй» писався впродовж 15 років. І він для мене є таким особливим дитям, адже тут я досліджую історію рідного краю. Адже роман у мене має номінацію «Історико-філософсько-фантастичний роман есе у віршах». Презентація відбулася в літературному музеї Придніпров'я. Була присутньою доктор філологічних наук Валентина Петрівна Біляцька. Вона присвятила і моєму роману сторінки і своєї докторської дисертації. Так, до речі, ось докторська дисертація Валентини Біляцької зараз знаходиться у студії. Ми трошки про неї поговоримо, так, згадаємо цю чудову людину. Так, а потім вона вже опублікувала в альманасі Полтавського національного педагогічного університету свою рецензію інтерв'ю, де дотикається до найтонших сторіночок думки мого роману «Дивограй». У нас у студії ще знаходиться Анатолій Михайлович. Анатолій, ми знаємо, що ви написали передмову до цього роману. Розкажіть, чому вирішили написати передмову до роману і як ви взагалі оцінюєте складність цього жанру роману віршах? Мушу сказати, що це унікальний твір, який є складовою частиною всеукраїнської культури. Після виходу Марусі Чурай Ліни Костенко, наша Леся Омельченко доклала багато зусиль для того, щоб подати твір, у якому уміло поєднала історію минулого, сучасного і перспективу майбутнього. Поєднала такі цікаві речі, як історію свого села, в якому вона родилася, сама вона жителька Солонянського району. І цю маленьку історію перекинула у всесвітню історію. І порушила питання людини, людини як унікуму в космосі, який є, який мусить оберігатися людством, бо бачите, сучасна історія розвитку суспільства не дуже дбає про те, аби Земля мала чисте повітря, чисту воду і чисті продукти. Олеся Омельченко широко використала легенди, традиції, форми віршування, численні образи, міфічні, реальні, космічні, цьогобічні, потойбічні. Одним словом, це твір універсального значення. І мені здається, що взагалі в українській літературі це перша поява роману історико-філософського плану. І він буде поцінований не тільки нашими сучасниками, а й наступними поколіннями, бо ставиться питання людина, космос, Земля і майбутнє. А все це може тільки зберегтися від великої любові до того середовища, в якому живе людина.
Олеся, от Анатолій Михайлович каже, що в романі ви апелюєте до легенд, до традицій. Як досліджували, яка історична основа лежить у тому у створенні роману? Звідки брали ці легенди? Звідки вони до вас прийшли? Спочатку задумувався нараз з історії Солонянщини. Але потім мій друг, нині покійний, на жаль, Володимир Якович П'яно, сказав, що, Олесю, тобі потрібно залишити слід в Солонянському районі, де ти проживаєш. Напиши хоча б нараз історію. Коли я почала писати нараз про Солонянщину, почала його писати віршами. Стало очевидним, що це буде віршований твір. Історичні події перепліталися із моїми роздумами про майбутнє, про теперішнє, про те, що хвилює людство зараз, мир, любов насамперед. І це почало виливатися, я вже відчула отакий от великий обширний твір. І з'явилося 5 сюжетних ліній – космос, земля, преісторія рідного краю, Дивограй і єдність. Вони поєднані єдиною думкою. Це вічність любові, неперервність людської цивілізації в цілому, віра у людяність людини, у її єдність із розумними цивілізаціями Всесвіту. Досліджувалася історія не тільки Солонянського району, але й Дніпропетровської області в цілому, як і України. Бо без цього не можна, все взаємопов'язане. Скіфи, кімерійці, сармати, алани, всі вони, наскільки мною скрупульозно вивчені з їхніми легендами, віруваннями, поглядами на життя, що створюється враження у романі, що вони, ну, як у вінку, все переплетено. Потім події ж у мене починаються від палеоліту і закінчуються 5000-м роком. І коли п'ятитисячним роком зероліт Марія. І що там у майбутньому нас чекає? У майбутньому, чому це і написано, і починається розділом Земля, і закінчується. Що в 5000 році Земля, зокрема Україна, жива, щаслива, процвітає. Так, але ж я роблю отаке от енергетично-позитивне відкриття у всесвіті думки про те, що Україна не тільки тут цивілізація потужна, яка дала початок індоєвропейській нації, але вона і там у космосі, тому що ми начебто, як я вивчала багато джерел із фізики, астрономії, прилетіли в результаті катастрофи, а саме відкриття чорної діри, зірки Сіріус, є там планета Вісниця. І ось звідти переселення були на Землю, на планету Мада, сузір'я Андромеди, туманність М31, а також переселення були на планету Санктус, це Лебідь-61, і на планету Аве, це сузір'я Геркулеса. І коли політ космольоту, зорильоту Марія починається звичайнісінькою метою. Марія – це академік, парапсихолог. Вона, і, до речі, ім'я прикладається як свята, має на меті спочатку, бо вона пізнала свої реінкарнації, на меті вона має спочатку знайти свою любов, віднайти любов Адама і Єва, які темними силами замкнені у потужних ворожих планкеонах. Але потім, ставши на цей шлях, виявляється, що без порятунку людства цього не здійснити. А людство на всіх оцих планетах, які я перерахувала, і тут відбуваються дії і потужні, і цікаві, і захоплюючі. І коли тільки врятовано українську цивілізацію у світах, тільки тоді можуть бути повернені, з'єднані Адам і Єва. І до екіпажу Марія земного приєднуються представники цивілізацій із зорі Сіріус, із зорі Едем, сузір'я Андромеди. Я пропоную прочитати уривок. Так. Ми так багато говоримо про Дивограй. Ну, давайте послухаємо вже трошки якийсь невеличкий уривок. Далекий, рідний пращура прадавній,
як заздрю вам, коли в світанний час хвалу богам складав під чистим небом і сонце в джерелі беріг для нас давно у часі. В просторі недавно лише земля старенька пам'ята, її степи були такі охайні, що чистий дух і в хащі залітав, а що тут, на березі високім, де нуртував Дніпро між диких скель, якийсь орач свою прекрасну Ольгу любив як Бог, допоки не помер. Вона була струнка і чорноброва, висока, ставна, до колін коса. Микола, як побачила та Ольга, причарувала вмить його краса. Тоді не треба їм були хороми, йому за неї посаг не світив. Їх розуміли води і пороги, оберігали зоряні світи. А вже коли зоря у серце впала, ніяка інша звабить не могла. Могла і звабить. Та заради шалу, не дай Бог блуду, наберешся зла. Тоді любов святих іще ходила, земля купалась в зоряній росі. Природи мову люди розуміли, цвіли, мов квіти у земній красі. Було гріхом принизити людину, ще більшим осудити чи зганьбить. Любов ще мала соколині крила, найвища цінність зречено любить. Мам, заради цього ми живемо у світі, щоб любов'ю творити чудеса, на любові все тримається, в любові починається, як Господь у серці кожного, і ми це повинні відчувати. І ми люди, ми єдина родина, ми єдине ціле, і в космосі у мене от у романі це українська спілка «Славія». І теж це слово суто українського походження. Я бачу, що дуже гарна така книга, дуже гарне оформлення. Розкажіть більш детально про нього. Хто ж вам зробив таку красу? Так, видалась вона в видавництві «Ліра» минулого року. Обкладинку робила трошки раніше ще заслужена художниця України Людмила Тафійчук. І я її, до речі, шукаю, якщо вона мене зараз чує, хай відгукнеться. І дуже вдячна, адже обкладинка дуже гарна. До неї попрацював іще дизайнер Ситник із видавництва. А також він зробив такі от форсажі прекрасні, космічні, де відбуваються дія у космосі. Вона у 4 галактиках у мене відбувається. Так, і всередині малюнки. Малюнки належать доценту з Рівненського університету, з яким ми спілкуємося давно, заочно, але ми дуже щирі друзі з ним. Він міфолог, мистецтвознавець, багато подорожує. І, звичайно ж, малюнки його ні з ким не зрівняти. Він мені сказав: «Олесю, потрібно вже робити презентацію «Дивограю», адже це шедевр. Ти знаєш, що ти написала? Це шедевр, це «Дивограй» геніальний. Ну, я послухалась його і відразу ж зробила і презентацію, виступаю зараз перед глядачами і закликаю всіх прочитати. І він є на сайті Солонянського РМК, районного відділу освіти, а також обласної бібліотеки. Не розчаруєтеся і вірте в те, що Україна, як я от пишу в своєму романі, буде, є, переможе, що ми найсильніша енергетична нація на земній кулі, що ми відповідаємо не тільки за Україну, кожен з нас, але й за життя на планеті Земля і за космічне, мабуть, життя. Хай торжествує любов. За все, що є навколо нас. Так, ми не дарма прийшли, кожна людина має свою місію на землі. Не дарма. І не треба ніколи відчаюватися. Твоє прийде, якщо не сьогодні, то завтра. Вірю в це. Таке запитання ще виникло у мене по ходу бесіди. А хто є вашим найпершим читачем? Ось ви написали, от ви закінчили роман. Хто найперший цензор для вас, на якому найпершому ви даєте прочитати? Після видання чи під час написання? Ну, ви закінчили, ще не видали. Ще воно таке тепленьке, гаряченьке у вас лежить на столі. Чи кому ви даєте почитати? Кому ви довіряєте ось першу думку? Ну, коли була жива моя мама, вона дуже любила поезію, співати, я читала їй. І вона з задоволенням це слухала, розуміла мене. Я завжди говорила: «Доню, ти пиши, я твій час прийде». Зараз я читаю це доньці Марії. От, але не завжди це виходить, бо вона в Дніпрі, а я, як ви знаєте, зараз проживаю в селі Військовому і там працюю вчителем у школі. І я читаю уривки на вечорах
на творчих зустрічах, куди мене запрошують по Солом'янському району, по Дніпропетровській області. Надсилаю у газети, журнали. До речі, уривок із роману «Дивограй» був надрукований вперше у антології української сучасної літератури у 2010 році в хрестоматі і вивчається уже у середніх навчальних закладах, як і моя творчість. Ну, так десь. Ви є, до речі, авторкою 11 книг, так. Серед них 3 книги для діточок. Розкажіть, хто більш така прискіплива аудиторія? Це діти чи дорослі? Більш така серйозна і більш вимоглива аудиторія. Для кого важче писати? Ви знаєте, найвимогливіша аудиторія – це, мабуть, письменники, які тебе читають. Науковці, якщо це, як у мене, історико-філософсько-фантастичний твір. Але найвимогливіше у розумінні цікаво-нецікаво, що я з цього візьму, яке виховне значення, це вже там будуть науковці думати. Але що для мене тепло, тепле для мене це слово чи ні, це діти. Через те для дітей, мабуть, письменник повинен писати з найбільшою любов'ю, знаючи психологію дитини і так далі. Тому, коли мої учні читають, то вони оцінюють, якщо позитивно, все. Я знаю, що це для мене найвища буде оцінка, тому що дитині це сподобалося. Але, звичайно, і інші поціновувачі, вчителі, які колеги пропагують ваші. Мою творчість, колеги нашої школи, в якій я працюю. Ну, десь так. Олесю, а не думайте ви, що з часом знайдеться композитор, який напише оперу на ваш твір «Дивограй». Уявіть, це буде теж унікальна річ, як колись у українки феєрія, лісова пісня. Там же наскільки цікавий матеріал, що тільки треба зуміти зробити це. Може, але... до речі, нас чує композитор, і він вже захоче написати, почув цей уривок і захоче написати якийсь твір на це, на основі «Дивограю». Дуже дякую, Олесю, Анатолію, Дюсі, дуже дякую за розмову. На жаль, наш час дуже швидко сплив у гарній такій компанії. Спасибо. Я нагадаю, що у нас сьогодні у гостях була Олеся Омельченко, письменниця та професор Анатолій Михайлович Поповський. А зараз цікавий факт. Якщо взяти усі бургери, які споживають американці впродовж одного року, і витягнути їх в одну лінію, то виявляється, що ця лінія перерізає нашу планету 32 рази. Ось так, і вони дуже смачно люблять попоїсти. А чому ми заговорили про бургери? А все тому, що наш журналіст Юрій Шарапов смакував та пробував їх готувати, ці бургери. Що з того вийшло? Дивимося далі. Доброго дня. Добрий день. А як давно ви вже працюєте кухарем? Мой общий стаж уже более 14 лет. Последние 2 года я готовлю бургеры лучше в городе. А чому ви вирішили обрати американську кухню? Я вибрав американську кухню за її новації в Україні. Мы берем классическую американскую кухню, мы готовим классическое барбекю и делаем вкусные бургеры. Классическое барбекю отличается от просто гриля ресторанов, поэтому я выбрал это направление кухни на ближайших, наверное, 5 лет. Який ваш улюблений рецепт бургеру? Я называю этот бургер мексиканский, потому что он готовится с гуакамоле. Это классический мексиканский соус. Мы готовим его из бургер из 2 котлет с 2 видами сыра. Очень вкусно и немножко пикантно, поэтому я думаю, что это мой любимый бургер. Давайте я вам покажу, как его нужно приготовить. Итак, господа, приступаем к приготовлению нашего любимого, самого вкусного бургера, мексиканский. Готовится он у нас из самой мягкой вкусной булочки, вот она должна быть приблизительно вот такого вот размера. Микса салатов, 2 видов сыра, это моцарелла и английский чеддер. У нас 2 котлеты будут идти, свежих томатов с огорода и, конечно же, соусов гуакамоле и нашего фирменного барбекю. Берем 2 самых свежих говяжьих котлеты и обжариваем на гриле.
выкладываем сыр, а на сыр выкладываем помидор. И накрываем для того, чтобы сыр быстрее расплавился. А тем временем подготавливаем булочку. Немножко соуса барбекю. Микс салата. Соус гуакамоле, который состоит из авокадо, соуса табаско, томатов конкассе и немножко лука. А теперь пойдем в зал, я вам покажу, как его нужно правильно кушать. Мы пришли в зал, и теперь я буду рассказывать, как правильно нужно кушать мексиканский бургер. Для начала нужно одеть перчатки, так как бургер невероятно сочный. Итак, первый этап к подготовке поедания бургера мы уже прошли. Вытаскиваем шпажку и берем бургер захватом краба. Американцы кушают в основном все свои бургеры с захватом краба, так как сочность котлеты должна перейти на верхнюю булочку. Прижимаем ее, переворачиваем и очень-очень сочно откусываем кусок. Так и да. Я маю надію, що Юрію дуже смакував цей бургер. Я прямо ж сама захотіла їсти таку не гарну їжу, але ну, так дивиться дуже гарно, що і мені самій захотілося. Але зараз не про бургери, давайте про серйозне. Цей вид мистецтва, про який ми будемо говорити із нашим наступним гостем, характеризується спритністю рук, артистизмом та вмінням бачити людей наскрізь. І це назва цього виду мистецтва перекладається з французької як «вводити в оману». Сьогодні будемо вводити в оману вас, любі глядачі, разом із ілюзіоністом Артемієм Щербаковим. Доброго ранку вам, Артемій. Доброе утро всім телезрителям. Здравствуйте, Настя. Тож ви зрозуміли, так, що ми сьогодні будемо робити усілякі фокуси та ілюзії, створювати просто зараз у студії і будемо освоювати цю професію. Артем, я знаю, що ви у цій професії вже більше 15 років, вже досить давно. Як же так сталося? Який ваш перший фокус був? От мені цікаво, тому що я теж хочу перший фокус опанувати. Який ваш був? Мой первый фокус был связан с платком. Платок просто исчезал из рук. Вот когда я был в школе, там выступали фокусники для детей и показывали очень простой фокус с исчезновением платка. Этот фокус меня очень впечатлил. Я дома пытался брать какие-то мелкие предметы в руки и пытался, я не знаю, я думал о какой-то магии, о чуде, что он сейчас исчезнет, но он не исчезал. Я все время думал, как это происходит, да. И потом со временем, когда я уже понял, как делается этот фокус, я сам его показывал, и я считал, что это гранд-иллюзия большая. Хотя на самом деле это очень простой фокус. И потом в школе я уже показывал этот фокус, считая себя, вот, я крутой фокусник. Майстер-спеціаліст. Да, фокус с исчезновением платка был первым. Слухайте, от кажуть про гітаристів, що хлопці, зазвичай, вони починають грати на гітарі, щоб подобатися дівчатам. З фокусами так само чи ні? Я вообще вот в жизни человек скромный. Поэтому я не, если правильно так сказать, не спекулирую на своих фокусах. Я их использую для постановки шоу в художественных, творческих целях. Я мало использую вот трюков в жизни. Чтобы вразить девчину. Да, чтобы там сдачу неправильно считали выгодно мне, да, или чтобы как-то... Обычно, вот знаете, я когда встречался вот с девушками, я показывал какой-то фокус, и часто девушки говорили, ну, фокусы, ну... Ну, это не очень интересно, пошли там в клуб или что-то такого плана. Я не знаю, то ли фокусы людям не нравились, да, девушкам, то ли как-то вот так происходило. А вот. Хотя, я уверен, они были впечатлены, просто не показывали это. Так, ну я уже готова до опанування першого фокусу. Що ми... так і сразу. Так, ну, що ми будемо робити? Обычно фокусники должны как бы носить с собой колоду карт, потому что мало ли где покажу, попросят показать фокус, я взял с собой карту. А багато де просят, так? Ну, конечно, если знаешь, что человек фокусник в компании, да, покажи фокус, покажи фокус, это обычное явление. Вот. Поэтому карты всегда есть у фокусников, они много места не занимают, поэтому с картами.
Но я хочу сказать, что этот трюк будет связан не просто с картами, а с моими способностями, вот связанными с тем, вот вы знаете, может ли вот человек полностью заучить расположение всех карт в колоде? Нет. Смотрите, все карты абсолютно разные. Это так? Так, это нормальная так. Колода. Я буду звичайно. Вас просить сказать стоп в любой момент, хорошо? Угу. Я буду листать карты, и вы скажете, Настя, стоп в любой стоп. Момент. Стоп, подождите, я еще не начал. Да. Причем, знаете, что интересно? Я в этот момент не буду даже вот как-то ощущать пальцами карты, буду аккуратно их держать вот, по бокам. И я, когда мы начнем это действие, я закрою глаза. Хорошо? Добре, добре. Щоб все по-чесному було. Окей, колода карт, так. Ітак, я листаю їх. Ви скажете стоп в будь-який момент. Стоп. Стоп, от здесь, так? Хорошо, я цю частину колоди прячу під низ. Тепер, в наступний раз, хочете ви повторити це дійство чи ні? Ну, давайте. Давайте. Стоп. Стоп, хорошо. От так от. І ще хочете повторити? Ну, можна, якщо ви наполягаєте. Ну, давайте, окей. От стоп. От стоп, хорошо. От так, все? Хорошо. Смотрите, я просто держу вот на вытянутой руке карты, я не смотрю, вы мне не, или кто-то не дает никаких там сигналов, никак не подсказок. Маякует, не подсказывает, да. А я вот смотрю и думаю, что вот эта карта, это семерка бубновая. Это так, глаза у меня закрыты. Так, следующее. Це не сім, я скажу. Это не семерка бубновая? Настя, ну вот видите, вы ведете как девушки, вот, которая со мной встречается. В общем, пытаетесь меня развести, да, фокус показать. Хорошо, следующая карта. Я думаю, что это карта крестовой масти, это туз крестовый. Фум, вот так, ну давайте покажем это еще трошки вот так. Видно? Поймал. Крестовый туз. Дальше восьмерка, и это восьмерка пиковой масти. Так? Ага. Пиковая восьмерка. Ну, король бубновый. Вы так всю колоду мне валет крестовый. Так, так и е. Девятка чаровая. Ага, я не смотрю на колоду, я даже не пытаюсь как-то, может быть, я как-то пометил карты тактильно, да, вот я просто беру и говорю, да. Это девятка чаровая, возможно, я ошибся. Ошибся? Да. Ошибся, ну, конечно. Ну, попытайтесь, да, вот всю колоду выучить. Мало того, вы говорили стоп в любой момент. Итак, десятка бубновая. Е таке. Десятка бубновая, друзья мои. Семерка крестовая. Е. Туз червовый. Так. Можно продолжать. Восьмерка бубновая. Так, я вам верю, что вы вычили да? всю колоду. Окей. Ну, я понимаю, когда карт много, это кажется вот сложно, невозможно, поэтому я вам покажу фокус, где карт меньше. Вот, всего лишь три. А где такая колода, так? Ну, конечно, вот я вот подготовился. Ага. Смотрите, все очень просто. У меня три карты. Угу. Вот, две между ними красная. Нужно так. просто следить за красной картой. Все очень просто. Вот. Я переверну, вы помните, где она? Посерединке, да? Так. Итак, я делаю 1, 2, 3, все просто, еще раз, 1, 2, 3. Я беру среднюю карту, среднюю, крайнюю вот эту карту и кладу в середину. Вот как вы считаете пальцем, покажите, где красная карта? Вот тут мае буты. Вот это, ну, мае буты, да? Мае буты. Но я щелкаю пальцами, и нет, она посерединке. Вы видите? Я бачу. Настя, подождите, я проще все сделаю. Я просто одну карту вот черную беру и оставлю две. С двумя будет вообще легко. Так. Просто смотрите. Вот, черную я уберу в карман, пусть она будет здесь. Красную возьму в эту ладонь, черную в эту. И буду делать вот так. 1, 2, 3, 4. Здесь или здесь? Слушайте, я отвлеклась, я не забыла. Ну попробуйте, сделай попытку. Это нет. А, нет, нет, не здесь, не здесь. Вы смотрите, вы не увидели, она уже в кармане. Надо же. Вот так не очень у вас получилось. Спасибо. Зато у Артемия вышло. Не, еще фокус показать? Ну, давайте. Ну, давайте. Фокусы, окей. Так фокусы. Ну, тоже с картами. Хорошо, вы видите перед собой синюю колоду карт, которую я положил так, заранее. Вот. И я покажу вам фокус этой синей колоды карт, которая лежит уже с начала интервью, хорошо, и с красной. Вот. Ну, с красной вы уже видели, а я немножко... А есть разница между ними, кроме колера? Цвет. Коля. Цвет, он влияет. Мое да. значение. Да, цвет – это очень мощное средство выразительное, да, в искусстве. Красный цвет страсти, наверное, какой-то такой огненный цвет, а синий более нейтральный.
Вот. В общем, Настя, вот как вот рука пойдет, так и вытащите любую карту. Угу. Вот одну. Я не знаю, Даша, что вами будет Добрый. Управлять, но тем не менее. Да, пожалуйста, и прижмите груди. Добре, да. Дивитися на неї чи ні? Ви можете посмотреть. Я подивилась. Хорошо. Смотрите, все это время здесь лежала синяя колода карт. Мы ни о чем не договаривались. Вы просто взяли вот так рукой и вытащили вот карту. Вот с этого момента очень медленно. Я ничего не меняю, не все вот делаю перед все вашими честно, глазами. Я, да. скажу, что я достаю колоду карт, которая лежала вот здесь, синего цвета. Вот она. И здесь есть одна карта перевернута. Моя, я... Видно, да, там на камеру? Медленно, медленно, видно. Медленно. И одна карта. Перевернуто. Есть такое. Вот. Настя, давайте посмотрим, что за карта. Одну секундочку, какую вы выбрали. Я сделаю вот так, чтобы это было красиво. Видно какая, да? Покажите всем, что у вас за карта. А ну, а ну. Не, ну это нереально, слушайте. Семерка пиковая. Люди, слушайте, круто, вы выбрали. Да, хороший выбор, Настя, вы молодец. Ви, мабуть, дуже гарний психолог. Знаєте, що люди будуть робити? Это хорошо, чи якісь у вас секрети є? Як, до речі, ви обираєте людей? От ви робите фокус, який показує натовпу, і вам потрібен асистент для фокусу. Часто таке буває. Як ви обираєте жертву, так би мовити? Чи ви так дивитесь, дівчина це має бути, дитина це має бути, чи якась особа, яка дуже довірлива? Ну, все, конечно, связано с тем, какой трюк будет. А вот есть трюки, которые подразумевают выбор зрителя, который будет себя вести очень раскованно, который будет задавать темп, который может рассредоточить, так сказать, ситуацию в публике. Если публика напряжена, вот, он может задать настроение. А есть трюки, когда, наоборот, требуется зритель, более который скромно и сдержанно себя ведет. Вот, потому что нужно, чтобы он выполнял определенные действия и при этом не прикалывался и не пытался все испортить. Вот, то есть разные трюки предполагают разный выбор зрителя. Вот. Ну а дальше я смотрю, понимаете, это все происходит в считанные секунды, нужно посмотреть и быстро определить, будет ли этот зритель интересен для публики, вот, как он будет смотреться вот, рядом. Ты как продюсер такой, знаете, продюсуете да. людей. Так, но бывает идешь, такое, что идешь. Выбор бывает неудачен, тем не менее, ну, до конца вот 100% не всегда можно предсказать, то есть ты выберешь того зрителя или нет. Но... А что вот такое найгірше, что может трапитися, если выбираешь не ту людину? Что он может сделать? Ну, провалити я вам фокус? Скажу, знаете, есть фокус с левитацией человека, у меня так, шоу такое, так. которое наполнено разными спецэффектами, там, со снежным эффектом, с появлением там, ламп больших, и в финале идет такой волнительный момент, вызывая любого зрителя из зала, и он поднимается в воздух. Вот. І... Прямо людина піднімається у да, повітря. Да, це іменно так і є. А як ви... Ну... Ви одразу переміняєте тему на «Розкажи секрет». Просто смотрите, ми виступали... Сейчас скажу, что просто это эстетично и красиво, когда это худенькая, стройная девушка с длинными волосами, которые потом свисают, когда она поднимается в воздух. Мы приехали, мы выступали на 8 марта, это было Дом культуры сельский, это было в селе. И так получилось, что в зале было холодно, и все девушки зашли в верхней одежде. И мне было сложно определить, какой зритель будет хорошо смотреться на... На сцене кто, да, потому что нужно будет снимать куртку. Было сложно определить, это было весьма забавно. Вот. Мне приходилось на предыдущие трюки вызывать и, так сказать, пробовать, да, экспериментировать. Ну, знаешь, никто знаешь, об этом не знал. Того глядача, який... Ну, слава богу, да, все произошло как надо, потому что могло бы быть картинка очень забавная, интересная. Слушай, ну, а який найкращий для вас глядач? Вот найкращий, такие вот. Що хотілося, бо це для нього це діти, це дорослі, це жінки. Це не зв'язано з возрастом. І діти бувають складна публіка, і взрослі бувають складна публіка. Я не знаю, це, мабуть, зритель, який хоче побачити чудо. Вот, який готовий до магії. Да, но это самое, это идеально, конечно, когда человек смотрит, и он хочет увидеть что-то красивое, глубокое, там, я не знаю. А бывает такое, что зритель просто
просто считает, что вот артист, он просто должен его удивить, и все. Вот, вот я не хочу удивляться, а ты должен меня удивить. Давай, вот а прямо вот. Это зараз. Эта ситуация по-своему интересна. Вот, это она дает вызов артисту, и артист должен зацепить такого зрителя. И здесь уже все связано с харизмой, с артистическими способностями, вот, и с психологическими в том числе. Вот. Поэтому не зависит от возраста, еще раз говорю. А, слушайте, чи показуєте ви фокуси от між собою, між фокусниками? Один одному щось показуєте? На каких-то съездах, конгресах, фестивалі, звісно, обмін опытом, є таке діло. Я думала, що це всегда, цікаво. Ну, я веду себе скромно в ці моменти. Буває таке, що учасники приїжджають і сразу вже, коли вони в цій тусовці, вже удивляють і удивляють. Да, я завжди хожу скромно, смотрю за всім, наматываю на ус, які веяния, яка мода зараз в цій сфері. А що ці конгреси, до речі, що вони вам дають? Скільки у нас, взагалі, наскільки поширена ця професія ілюзіоніста зараз в Україні? В сучасне время очень... Иллюзионный жанр набирает обороты, потому что интернет делает секреты и доступнейшими. Да, доступными, и все больше и больше людей приобщаются к этому искусству. Это интересно, оригинально, необычно. А фестивали дают, наверное, развитие жанра. Почему? Потому что там понимают участники, что они выступают с номерами, которые будут судить именно профессионалы иллюзионного жанра. Вот, поэтому они пытаются, ну, стараются показать постановки, которые будут новые в этой сфере, потому что профессионалов не удивить чем-то, что уже показывал, в общем, много лет, а стараются что-то новое привнести за счет этого, плюс конкуренция. Люди хотят победить на фестивале, за счет этого происходит, так сказать, продвижение жанра, можно так сказать. Вот. Также там профессионалы делятся своими знаниями с другими участниками. А чи можете поділитися знаннями прямо зараз зі мною, навчити мене якомусь фокусу? Як ви думаєте, я нормально? Взагалі, Настя, я стараюсь не розкривати секрети, але, скажімо так, просто фокус такий. Я покажу вам фокус, найпростіший, який може показати абсолютно будь-який фокус, зв'язаний от з цією рукою. Нічого не бачите? Ну, поки нічого. Але, якщо почати її витаскувати, вона становиться длиннее. Вот. Это визуально красивый вот такой прикол, если на вас рубашка, либо кофта, либо пиджак. Ну, вы можете, общаясь со зрителями, немножко сбросить этот рукав вниз, ну, незаметно для других. Потом поднять руку, локоть немного подставить вот к телу. И потом начать руку выпрямлять и в это время сделать так, чтобы пиджак оттягивался назад. За счет того, что пиджак оттягивается или рубашка, или кофта назад, то создается иллюзия, что рука становится больше и больше, и локоть выпрямляется. В общем, прикольная иллюзия. Либо можете сделать вот такой палец длинный. Это тоже интересно. Ну, так. Больше детям это интересно. Ну, знаєте, в мене трошки. Маку навчити ще дуже простому виходить. Фокусу з картами. І... Ну, давайте фокус краще з картами, бо в мене щось хорошо. З руками не те щось. Я сразу буду показывать секрет, он очень простой. В общем, вы тасуете колоду карт, кто как тасует, неважно. Важно запомнить нижнюю карту. Вот. В данном случае это пятерка пиковая. Вот. Дальше вы даете зрителю возможность выбрать любую карту. Зритель выбирает. Но вы помните, что у вас пятерка пиковая, это ключевая карта, она нижняя. Вот. Вы запомнили там карту? Так, да? Я запомнила. Да, а потом вы, к примеру, говорите, положите карту ну, куда-то в середину, вот где-то здесь. Вот. Она? Так. Но на самом деле вы накрываете ее пятеркой пиковой сверху. Вот. Дальше можно колоду сбивать. Сбили там, сбили. Расположение не меняется. И дальше вы говорите, я сейчас найду карту, хотя я не смотрел на нее, не видел. Вот дайте мне колоду просто. И вы ищете именно ключевую карту, а не карту зрителя. Вот. Вы пролистываете и находите эту пятерку. Значит, следующая зрителя. Но так. Чтобы это было покрасивее и поинтереснее, вы можете в этот... Вы сказали, я сейчас посмотрю. Вы говорите, посмотрю колоду. Вот, доходите до ключевой карты. Потом делаете так, чтобы выбранная зрителем карта оказалась наверху. А потом говорите, назовите любое число. Там, вот, скажем, ну, до 10, чтобы... А вообще можно и до 30. Сколько карт в колоде? Ну, скажем, до 10. Убирайте руку за спину. Руки. Дальше вы говорите, к примеру, там 8-10, за спиной вы считаете снизу карты, и потом, когда приходит число, которое сказал зритель, вы достаете выбранную им карту сверху. Понятно?
Очень простой фокус, его может повторить любой, не нужно не тренироваться, ничего, просто можно вот так за 5 минут и стать фокусником-волшебником. Запам'ятали, так, уже у мене перша ступінь фокусника є, чи яка там найнижча ступінь, найменша така, джуніор, джуніор-фокусник, це сьогодні я, а сьогодні зі мною прокидався Артемій Щербаков, професійний ілюзіоніст, тож ранковий ефір продовжується. Літо – це пора відпусток, гарних світлин на фоні води, гір або навіть архітектури. Як зробити класні фото з відпочинку? Чи потрібен для цього професійний фотоапарат? Чи можна зробити їх на звичайний мобільний телефон? Про це говоритимемо із керівником фотостудії «Люстре» Ігорем Деха, який вже знаходиться в нашій студії. Ігоре, доброго ранку вам. Доброго. Тож, основне питання у всіх мандрівників – чи треба брати з собою оцей великий, важкий такий фотоапарат? Чи можна обмежитися тим телефоном, який завжди з нами? Всегда есть вопрос задач, которые стоят перед таким путешественником. Если есть желание снять что-то действительно откровенно правильно, ну, то есть качественно, хорошо, с точки зрения там, освещения и других технических нюансов, то, конечно, с собой придется взять и камеру, и набор объективов, и штатив, и много других дополнительных каких-то аксессуаров в камере. Но если мы хотим просто отдохнуть и на память себе оставить, запечатлеть какие-то классные моменты, хватит смартфона, я, например, делаю так. На тобто ви не берете фотоапарат? Ні, я не беру фотоапарат. На віддихі в мене є собі тільки смартфон, і їм теж потрібно вміти користуватися. Благо, вмію. Так, отож, які ж поради для людей, які хочуть провести класні фото із подорожей, але, от, знаєте, як я приїхала до Пізи, і там от Пізанська башта стоїть, і у всіх однакові фото, отакі. Або якісь такі, ну, типу, ми тримаємо оцю башню. Як провести якісь оригінальні фото, чи не знаю, чи це нормально, в принципі, що у всіх однакові, а потім Фейсбук цю стрічку листає все, що там однакові оця Піза, оці стоять, оці отакі. Ну, є міста на планеті, або взагалі там, ну, якісь такі знакові, в яких, ну, наверное, навіть десь і логічніше зробити таку ж фотографію. Это касается, не знаю, там, пирамид, это касается Пизанской башни, ну, там, еще каких-то моментов. А, в принципе, если хотите сделать оригинальную фотографию, не идите туда, где все. Поищите ракурс. Я всегда рекомендую присесть, может даже лечь, если уж того требует задача. Не знаю, залезть на дерево, встать на камушек, встать хотя бы на цыпочки, посмотреть под другим ракурсом, обернуться, посмотреть по сторонам и найти вот то самое интересное, что захочется сфотографировать. В случае с Пизанской башней там просто вот один ракурс, тот, который, ну, всем известен. Ну, мне кажется, даже и там можно что-нибудь придумать поинтереснее, если, не знаю, стать друг другу на плечи, может быть, забраться там, изобразить вторую башню. Пирамида. Я прямо сейчас фантазирую. Ну, как-то так. Слухайте, ну, а що потрібно пам'ятати? Ось ви мандруєте із телефоном, ви сказали, що потрібно пам'ятати, коли фотографуєш на телефон? Чи там якісь є поради у цьому випадку? Чи взагалі-то телефоном так собі, там є автофокус, там все є виставлені вже всі там моменти ці, і ти такий тільки так класно, і все, в тебе класні такі фотки, і не потрібно там виставляти якось там ракурс якийсь, чи якось красиво там компонувати щось. Ну, знаєте, як ми усі такі ходимо, і так по ходу там щось тичимо, сподобалося такий будинок, сподобався, і ти такий раз по ходу тикнув, яка вона там фотографія, не важливо. Тож, чи варто, я так довго говорила, чи варто взагалі звертати увагу на композицію кадру, що має бути там у цьому кадрі? Давайте спочатку. Любая фотографія, на мой взгляд, у нас есть фотошкола, мы преподаем уже давно много, лет 8, у нас более 1000 выпускников, и я всегда начинаю там стартовый курс с одних и тех же слов, что любая фотография состоит из трех основополагающих таких там слонов, китов, не знаю, это экспозиция, композиция и свет. И если то, что вы говорите, там нажал на кнопку и все хорошо, то телефон или там смартфон, автоматическая камера за нас автоматически считает экспозицию, то есть яркость картинки, насколько фотография будет светлая, яркая, ну вот, то композицию и освещенность направления света необходимо учитывать обязательно. Поэтому основная, ну, что ли, фишка или там ценность, прелесть съемки мобильным телефоном в том, чтобы выбрать правильный свет, правильный ракурс и обязательно композиционно верно расположить элементы в плоскости кадра. И тогда мы получаем вот эффект вау от фотографии.
З приводу світла, я знаю, що є такі години, золотий час для фотографа. Чи це правда? І які це години, в які краще робити фотографії? Є, більше того, золотий і синій час. І синій ще є? Золотий час – це коли сонце вже близько-близько к горизонту, і все окрашується в такі теплі оранжево-золоті, красні оттінки. И в это время направленность света очень удобная, то есть такой классический рембрандтовский свет, то есть он падает там под углом 45, меньше градусов, и рисунок, ну, то есть тот объем, который создается на объектах, которые мы фотографируем, очень удобный, очень правильный, фотографу легко в это время работать с объектом съемки, с моделью, чтобы не был моделью, чтобы не было моделью. А синий час – это когда солнце скрывается за горизонтом, но небо еще светлое. Как раз примерно час это длится, минус 40, в зависимости от пары года и широты, на которой мы находимся. Ну, вот, к примеру, такие сейчас... Такие сутінки. Ну, фактически, да. Ну, это такие... Мне кажется, что это темненько фотографироваться, не? Темно будет вот через час. А вот эту годинку можно фотографироваться? И в это время нет направленного света, потому что свет, фактически, солнце скрылось за горизонтом, освещает нам небо, и все небо является большим источником света, свет равномерный, со всех сторон падает на объект, теней нет ярких, и можно в любую сторону поворачиваться, везде будет хорошо, красиво. То есть синий час – это удобное для фотографа, пожалуй, самое удобное для фотографа время. Я не чула про таке. А з приводу того, що фотографується от з ранку, з самого ранку, чи це гарний час для фотографа, чи ні? Там те же самые синий и золотой час, только в обратном порядке. Вначале синий, потом золотой, рассвет, да. И еще большая прелесть утреннего фото в том, что земля еще не прогрета, нет восходящих потоков от земли, и искажений минимальное количество, и утром такие прям звенящие фотографии, мы так называем, то есть такие кристально чистые. Поэтому совсем рано проснуться и пофотографировать – хорошая идея для тех, кто способен рано проснутися і прийти фотографувати, хто не сова, так. А от деякі мої знайомі вважають, що потрібно йти фотографуватися, коли найбільше сонця. Це о 12-й, о 1-й годині дня. Що скажете з цього приводу? Я так розумію, що це не дуже правильно. Вопрос задачи. То есть это может быть совершенно хорошей, правильной идеей, если у нас есть задача снять вот, ну, в каком-то таком стиле, там, перенасыщенным светом, либо с очень жесткими тенями, с очень жестким рисунком светотеневым. Но, как правило, если мы говорим просто о фотографии, я стою на фоне там, памятника, красивого дерева там, или на улице, то появляются, ну, мы называем очки, то есть от надбровных дух падают тени, и такие люди-панды, то есть это не очень красиво. Ну так, дійсно, не дуже гарно. Треба, взагалі-то треба фотографуватися краще, фотографуватися там або зранку, або либо в это время можно поработать немножко с позировками и попросить, например, модель там понежиться на солнышке вот таким вот образом, и тогда свет будет падать полностью на лицо, и будет такая томная история, и по свету будет хорошо. Ну добре, заговорили про позування. Взагалі, що рекомендуєте? Чи ми зараз ще щось можемо показати? От я, наприклад, модель, я хочу зробити якісь гарні фотографії, але не знаю, у мене таке, ну я вам скажу прямо, у мене є проблеми з позуванням, у мене одна поза, типу, отак, і все, і отак. Як у школі. І оце не знаю, що робити. Може, ви мені дасте такий майстер-клас, міні-майстер-клас, і скажете, що або сидячи, або стоячи, як ви хочете. Ну, давайте почнемо сидя, потім, можливо, розгуляємося. Так, ну от я так гарно сиджу, така. Хорошо. Красота человека, особенно девушки, в изгибах, в округлостях. Поэтому чем больше у вас будет изгибов и меньше будет прямых рук, ног, тем интереснее вы будете смотреться на фотографии. Тем дольше взгляд зрителя будет гулять по фотографии, он задержится на этой карточке и там, найдет для себя что-то новое, то есть рассмотрит вас. Это вот так не потребно. То есть вот совсем вот так не очень хорошо. Да, здесь такие пионерские фотографии, они не очень хороши. Поэтому, ну вот смотрите, даже я сейчас сижу вот таким вот образом. Я просто расслаблен, у меня руки согнуты. Ноги я скрестил определенным образом. Хорошо. То есть вы сейчас сидите хорошо, ножки отлично, руки можно там чуть-чуть вот поправить. Например, вот так. Да. Это уже такая более классическая фотография. Сейчас еще пару слов о ваших красивых ножках. Нехорошо, если вы направляете колени прямо в кадр.
Угу. Тогда ноги визуально становятся короче, и это не очень хорошо смотрится. Это нам не потребно. Если вы, ну, девушкам уж точно никак. Но если вы, к примеру, камера вот здесь, угу, расположите ноги относительно камеры под некоторым углом, то они, угу, будут казаться еще длиннее, потому что будет изгиб. Угу. Голова. Вроде как некоторые назад говорили о том, что не нужно ровно смотреть в кадр, это слишком там пионерская история, слишком какая-то такая. Как на паспорт фотографируешься. Вот, вот, это получается как на паспорт, и поэтому девушки стали делать вот эту штуку. Вот так. Вот прям совсем-совсем, ну, заваливать голову, это нехорошо тоже. То есть во всем нужно знать меру, мне кажется, в жизни, не только в фотографии, не только в позировке. Поэтому легкий наклон головы, ну и дальше там в зависимости от особенностей конкретно вашего лица, конкретно вашей фигуры, то можно либо носик чуть-чуть вниз, либо чуть вверх, в зависимости еще от того, какое настроение вы хотите передать. Опуская голову вниз и, например, направляя взгляд чуть-чуть в сторону, вы даете более лирическое, спокойное, томное. Такое мрилое. Да, такое мечтательное настроение. Если вы поднимаете носик вверх, то появляется некий вызов, героизм, ну, такой подъем. Ментальный, я бы. Такие трохи як агресія, мені кажется. Ну, агресія — це вже нужно доіграти, нужно вже добавити, возможно, позу зробити. Кстати, очень хорошо. Ну, давайте встанем, мы уже, да, мы посидели с вами, теперь давайте поговорим о каких-то позировках, угу, стоячих. Для того, чтобы передать, например, вы сказали агрессию, угу, очень здорово перенести вес на называемой передней ногой. Открытая нога в танцах, там, болеть, вот на эту ногу. А, типу, я йду така. І от ви вже, да, якщо ви ще добавите немножко від себе, там, ага, ще носик підніміть вверх, mm-hmm, і так далі, тоді ви... При этом, смотрите, от я перенес вес сюди, mm-hmm, і у мене все движение пішло. Все таким, туди. Да. А я можу перенести вес на задню ногу, і от я стою розслаблений, спокійний, уверенный, і мені комфортно, хорошо. То же саме ви можете зробити. І ви себе внутрішньо зараз в момент чувствуєте, ну, точно не волнуєтесь. Знаєте, у мене постійно є проблема з руками. Я не знаю, куди їх діти. Традиційна історія. Які є кармани, то тоді в кармани, типу, не знаю, заховати. Або отак якось зробити. Ну, це якось як вчителька, знаєте, отак. Традиційна історія. У нас всі приходять. Всі ж в житті добре обращаються, що ли, зі своїми руками. Ми ж нічого не дискомфортно. Вони нам не заважають, нормально. Ну, так, все в порядку. Ну, тільки в кадрі, а куди мені діти руки? Ой, починається це все. Попитатися потрібно вести себе так же, звісно, як вели. Если говорить о каких-то там стандартных позировках, то да, это может быть на самом деле и карман, ну, не, так, не, вот наверное, так? Не в платье, да, но не. Если бы были там в брюках, чиносах, джинсах, угу, и так далее, то хорошо бы опустить руку в карман, но не нужно вот так делать полностью. Ховати, да, полностью. То есть обозначьте чуть-чуть просто. Я направила руку в карман. Вторую можно чуть присогнуть, вот смотрите. У нас есть намер заховати руку в карман. Если вы не хотите все-таки прятать руки в карман, и там, допустим, вернемся к той позе, которую, uh-huh, вы обозначили, частой ошибкой является то, что люди прячут кисть. Uh-huh. А хорошо сделать вот так. Ховати не потрібно, да, так. И вот такая поза, она уже открытая, мы видим пальцы, мы видим человека, и в этой позе, хотя она потенциально закрытая, все же модель, ну, некоторым образом для нас открыта. И дальше здесь можно поработать. Если перенести вес на обе ноги, поставить ноги чуть шире, появляется такая поза, которая более монументальная, такая, mm-hmm, знаете, депутат. Або вчителька. Может быть. Вот. Но при этом, если в этой же позе, например, ногу, вес перенести на одну ногу, то получается, mm-hmm, такой какой-то вариант с вызовом. Видите, можно еще рукой немножко так сделать. Mm-hmm. Как-нибудь. Ну, это вот сейчас прям на ходу мы что-то попробовали, что-то показали. Слушайте, ну, дуже класний порад. Я тепер буду знати, куди можемо присісти. Я тепер буду знати, куди мені треба руки дівати. Да, наконец-то. Да, нам треба було раніше вас запросити до студії, щоб я це зрозуміла. Я так розумію, що руки за спину ховати теж не дуже гарно. Да, хорошо, коли ми бачимо зап'ястя, коли ми бачимо всі от сустави. Тобто, якщо у нас відкриті ноги, то хорошо бачити колені, хорошо бачити зап'ястя і так далі. Тоді у нас створюється відчуття, ну, от якраз красоти людської в цих ізгибах, в цих всіх суставах, в локтях, в зап'ястях. Ми, люди, знаходимо красоту. От ви знаєте, є ще така проблема, як обрати правильну локацію для кадру. От у нас ми приїжджаємо до якоїсь країни, там є гарна природа, там є гарна архітектура, а от, ну, не всі якось бачать цей кадр, що воно має, ну, має бути так гарно на фото. Як же ж обрати цю локацію? Які, може, є критерії відбору чи щось таке? Вопрос такий очень общий, давайте попробуємо з ним розібратися. Для початку потрібно определитися, в каком стиле мы снимаем. То есть, если это какой-нибудь минимализм, то локация будет нас подталкивать, поиск локации, выбор.
будет нас подталкивать к тому, чтобы мы там уходили от большого количества людей, не знаю, вывесок, кустов, деревьев, искали какую-то ровную стену с одним там красным фонарем. Ну, так, давайте фантазировать прямо сейчас, не знаю, желтым, синим, не суть. Если мы хотим показать там буйство природы, красок и так далее, то действительно нужно идти туда, где этого больше. Основной момент — это все-таки композиционный. Нужно разобраться с композицией, хотя бы, не знаю, там, почитать, углубиться, там, пускай там в интернете о том, что такое золотое сечение, о том, что какие бывают правила композиционные, там, правила Фибоначчи, правила диагонали, центральное кадрирование. Вот я сейчас произношу, и наши зрители... Ви так багато слів кажете, що я зрозуміла, а там тільки деякі з них. Ну, наши зрители смогут, не знаю, там сейчас на слух воспринять, сразу там как-то загуглить эти вещи, почитать для себя больше, и таким образом, ну, там, наверное, узнать больше композиционных моментов. Потому что именно эти композиционные моменты помогают нам сделать кадр правильный. То есть куда бы мы ни попали, в любом случае получается хорошо. Получится хорошо, если знать, как снимать. Щоб ми не фотографували, в принципі, з усього можна зробити гарний кадр. То там, оце у нас диван є, можна його так сфотографувати, що воно буде композиційно правильно і буде виглядати там вау. Ми ж, як Вінні-Пухи, до п'ятниці не торопимося, да? Я розкажу вам історію. Ми як-то давали майстер-клас кілька років назад з моїм колегою в Нікополі. И собрались фотографы местные, там какое-то количество человек, 20-30, и мы начали рассказывать о том, что вот так и так, получаются такие-то фотографии, мы делаем это так. И мы постоянно в течение, у нас двухдневный был мастер-класс, в течение первого дня мы наталкивались на возражение, на такую некую даже, можно, агрессию от аудитории. Ну, понятно, это у вас в Днепре так, ну, понятно, это так все, ну, то есть какая-то столица мира Днепропетровска. Это как-то повязано, не знаю, локация фотографа и его профессионализм? Ну, какое-то такое мы услышали вот от ребят, такое мнение, то есть, вот, мол, мы здесь, в Никополе, или там в соседних. У нас все по-иншему. Говорят, у нас все по-другому, здесь снять невозможно. Фотоаппараты не такие, не знаю, композиция не такая. Солнце не оттуда, да, восходит. И в конце концов мы настолько уже вот прямо этим вопросом, ну, зажглись, что сказали, я произнес такую, может быть, как мне это показалось, несколько самонадеянную фразу, но в итоге все получилось. Окей, говорю, ребята, выходим сейчас на улицу, вы показываете место, ткните пальцем, любое там, хоть возле какой-нибудь урны, хоть возле там, не знаю, где хотите. И там мы снимаем хорошо, красиво. У нас были уже модели, то есть у нас была еще практическая часть подготовлена. А я говорю, окей, мы этих моделей сейчас снимем просто вот где захотите. И мы после этого еще там часа 3-4 гуляли по их городу и наснимали великолепных карточек, отличные, хорошие фотографии, ребята вдохновились. Это некая образность мышления должна присутствовать. Ну и, конечно, нужно знать матчасть. Нужно понимать, что ты делаешь в любой ситуации. Если человек просто поднимает камеру глазам, не меняя свое положение в пространстве, никаким образом не вращая камеру, ничего с ним не делает, просто давит на кнопку, то будет получаться типичная фотография. Если он хотя бы присядет, хотя бы там как-то наклонится откуда-то из-за кустика, из-за камушка, из-за чего-то, посмотрит на мир, иначе получится гораздо более наполненный сюжет. И вот этот пример, о котором я говорил, вышел, этому подтверждение. То есть конфликт был вычерпанный после этого практически? Да, абсолютно, все было хорошо, и на следующий день у нас все как по маслу, мы с удовольствием работали с группой, и у нас все получилось. Тобто ви на практиці показали свій, довели свій професіоналізм, довели те, що все, в принципі, відеографія. Не цель була показати якісь личні качества, цель була показати, що от прямо тут, зараз можна зробити добре. Просто достали камеру, зняли, поискав необычний виграшний ракурс, поработав з композицією, зі світом. Ігор, дякую вам за приємну розмову цього ранку. На жаль, наш час вже вичерпано. Я нагадаю, що ми говорили про позування, про те, як зробити гарні фото. Тож мотайте собі на вус ці поради від нашого експерта. А далі у нас музична пауза і кліп на черзі. Я твій фанат, відчуваю.
страх на дахах, не втома, не втома, а небо на плечах. Я твій фанат, відчуваєш, напевно, карма є. Нас утюри. Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя зірка. Танцюй, поки не проснулось на тому не місто. Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя зірка. Танцюй, поки не проснулось на тому не місто. Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя зірка. Танцюй, поки не проснулось на тому не місто. Танцюй на бетоні вулиць, танцюй, моя зірка. Танцюй, поки не проснулось. Про композиторів електронної музики та про творчість говоритиму з нашим наступним гостем, а також трошки пограємо та почуємо класну музику від Миколи Дудіча, діджея, композитора електронної музики, викладача курсів із саунд-продакшену. Микола, доброго ранку вам. Доброго ранку. Я пропоную почати не з розмов, не з питань, а з музики. Тож, зіграйте нам щось, можливо, ви проанонсуєте, що це буде за композиція, ну, можливо, не повністю, а такий кусочок. Це композиція, которая будет входить в мой лайв-перформанс на предстоящем Peel Music Fest, который состоится 25 августа. Вот, сейчас послушайте. Презентация такая. Thank you.
Слухайте, у нас супер такий класний сет, не знаю, як це назвати, така класна Дякую. Композиція. Це була прем'єра, чи ні? Чи... Так, це була прем'єра. І ви її спеціально готуєте до заходу, який відбудеться наприкінці? Так, можна російською мовою буду розмовляти? Можна, звісно, можна. Да, зараз активно йде підготовка до фестивалю, оскільки це все ж не диджей-сет буде, а живе виступлення, тому роботи дуже багато. Все це потрібно написати, все це потрібно підготовити, розложити по полочкам, щоб нічого не забути в определеному порядку. Да. Как бы, я знаю, що ви вже давно, в принципі, цим займаєтеся, років 7. З чого все розпочалося? От ви сиділи такий, знаєте, дивився у стелю і такий думав, треба писати музику. І такий, все, буду писати. Ну, це було, на самом деле, примерно так. Я завжди увлекався музикою з раннього дитинства. Просто в определенний момент мені цього оказалось мало. І я вирішив, що я зможу зробити свій вклад. В принципе, в музыкальную культуру, в музыкальную индустрию. И вот так вот начал самообучаться постепенно. Те, що ви захоплювалися музикою, чи значить це, що ви ходили, як ми всі, до музичної школи? Ні, це не значить. Я самоучка, как бы иметь музыкальное образование – это желательно, даже занимаясь электронной музыкой, но, тем не менее, имея слух, можно этим заниматься как бы и самостоятельно. Навики определенные. Тобто, які такі основні, знаєте, риси характеру, там, особливості людини мають бути, щоб вона стала діджеєм або композитором електронної музики? Це слух. Слух, от, конечно, це перше. В первую очередь слух, усидчивость. Если и мы разговариваем о написании конкретной музыки, то это усидчивость, потому что очень много времени занимает все это, допустим, до кучи собрать, написать и потом подружить все дорожки между собой, чтобы оно все вместе звучало хорошо. Это как бы... И желательно, я по собственному опыту знаю, что лучше не бросать, к примеру, недоделанную какую-то композицию, заниматься потом другими делами, да, а потом приходить доделывать. Потому что с другим настроением, с другими какими-то мыслями уже не, ты не доведешь до конца ту идею, которая у тебя была первоначально. А як же ви от, створюєте цю музику? От у вас якийсь настрій має бути, чи атмосфера, да, чи люди там навколо? Безусловно, должен бути определенний настрой. Плюс не должны відволікати. Потому что один раз дернут, все, уже опять-таки мысль может уйти. Что я могу сказать по поводу музы? Она не, очень непостоянна. Черпать вдохновение можно из разных источников. Лично у меня это путешествие и другая музыка. То есть какие-то вещи я для себя подчеркиваю, слушаю другую музыку, другие стили, к примеру. Да? Хотя можно, могу назвать себя меломаном. Вот. Но опять-таки это такая вещь, музыка капризная. Если не идет с самого начала, лучше себя не насиловать и заниматься чем-то другим. Можно там уборкой там, или готовкой по дому. Но если с самого начала, к примеру, не пошло, то не нужно на это время тратить. От ви сказали, що ви надихаєтеся музикою. А яка ж це музика? Це електронна музика, чи це класична? Абсолютно чи разная. Джаз там? Джаз – это как бы одна из первых вещей, конкретно для меня, от которой я получаю вдохновение. Не какой-то, к примеру, авангардный, супер какие-то джемы. Дивный. Вот. Больше, конечно, джаз. Классичный. Наверное, больше классический, да. Может быть, немного коммерческий, но тем не менее, да, в этом есть что-то, что придает мне какого-то стремления. Я также использую различные, как вам сказать, различные трюки, что ли, джазовые. В своей творчестве? Да. Да, да, да. А, тобто у вас такий мікс джазової електронної Можна музики? Можна і так сказати, так, да, звісно. От ви сказали, що вас надихає також подорожі. Ну і куди ж подорожували цього літа, або ще плануєте лише подорожувати? Ще не їздив, планую в сентябрі поїхати в Барселону і Валенсію. Іспанія? Да. Слухайте, це моя мрія. І взагалі кажуть, що влітку в Іспанії краще не їздити, бо там надто жарко. Да. І тому ви у вересні. Бархатний сезон, так. Да.
А що там будете споглядати? Оце мені здається, знаєте, професія людини накладає на неї такі особливості, що якщо ти танцівник, тобі цікаво у іншій країні подивитися щось дотичне до тієї професії, яку ти освоюєш, яку ти маєш. А у вашому випадку як? Творчество тільки. Планую, ну, я буду з жіною їхати, ми плануємо посетити Фігерас, музей Сальвадора Далі, музей Пікассо, який знаходиться в Барселоні, і також Мане, якщо я не помиляюсь. Да. Ну так, бути в Барселоні і не відвідати ці музеї, ну це дуже да, погано. Творчество теж вдохновляє, как бы, даже картини, вони свій відпечаток в будь-якому випадку відкладають на якомусь, я не знаю, розумінні світу, що ли. Можна для себе почерпнути дуже багато нового. Так, ну я бачу, що є у нас дуже багато усіляких пристроїв. Ну, ноутбук, то понятно, зрозуміло, що я розумію, що це. Що інше, що це таке і для чого воно потрібне? Наприклад, розпочнемо з цієї гарної штучки, яка така блимає різними кольорами. По суті, це MIDI-контролер. Це контролер, який підключається к ноутбуку і к определеній програмі. Вот. Функції програми інтегровані в цей контролер. Соответственно, можно без не пользоваться мышкой, кнопками на клавиатуре, все делать абсолютно на нем. Начиная там от написания каких-то партий, заканчивая обработкой. То есть все можно без, не трогая. Это тем более на клавиатуре работать не особо удобно, когда есть такая вещь. Вот. Далее у нас аналоговый синтезатор компании Korg идет. Он тоже интегрирован, точнее не интегрированный, а синхронизирован с программой, в которой я работаю, это Ableton Live, и идет выход на звуковую карту, то есть на внешний источник звука, там на колонки, на мониторы, на студийную, мы получаем уже качественный непосредственно через звуковую карту. Вначале я это все подключаю к компьютеру, грубо говоря, а потом уже с компьютера сигнал выводится одной линией, точнее двумя, через звуковую карту. Еще наушники есть? Еще есть наушники, да, но это больше для удобства, как бы, ну, на данный момент, а так... А, до речі, це завжди, ну, я так думаю, а це навіщо діджею наушники, це коли він сет дає? Що він себе чув? Нет, не себя, конечно. Ему нужно обязательно для того, чтобы свести две композиции различные вместе, ему нужно для начала, к примеру, подстроить одинаковый темп, чтобы они были с одинаковым темпом. Грубо говоря, ритм идет у нас с ударом бочки, с рабочим, ой, точнее, ну да, с ударом бочки. Ему нужно подстроить удар бочки одной композиции под удар бочки другой композиции. То есть один у нас уже играет композиция, следующая начинается, ему нужно подстроить так, чтобы они играли одновременно, потому что если будет разнобой по времени, то оно ужасно будет звучать. Вот. Ну, и как приємно. Бы слушатель, да, слушатель это поймет и, конечно, скажет, что диджей не очень хороший. Не дуже, так и диджей сегодня не дуже. Да, для этого наушники, потому что в зале, по сути, шумно очень, как бы, и он может не слышать. Ставится монитор, который смотрит на диджея в помощь, но этого недостаточно во многих случаях. Некоторые только с монитором, к примеру, работают, есть такие личности. От ви є композитором електронної музики. Як ви вважаєте, написання електронної музики – це щоденна така важка праця, чи це все-таки творчість від помилки, від спроб і помилок, через спроби і помилки? Ну, це не ежедневна робота 100%, тому що, як я вже говорив раніше, заставляти себе, ну, якщо себе заставляти, то нічого хорошого не выйдет, а, по сути, ориентироваться на какие-то средние работы или которые даже самому автору разонравятся через месяц. В этом нет смысла, я считаю. Как бы лучше стараться находить время как раз в период вдохновения, в период, когда будет желание. Вот. Хотя, по сути, можно и методом проб и ошибок назвать это, поскольку мало кто, наверное, садится и берет... И сразу у нее все получается. В любом случае что-то переделывается на протяжении, как бы вот так вот. А чи є якась формула хіта? Знаєте, ну от нам пряма бочка потрібна, чи там отут якийсь вокальчик і все, і у нас хітяра готова. Є, на самом деле є такі формули, я ими не пользуюсь, но
люди, да, разработки. Я, честно говоря, конкретно в это даже не вникал, но да, есть разработки в определенных тональностях, музыка пишется. Мотивы там определенные есть, можно даже отследить там в некоторых заграничных композициях какие-то повторяющиеся гитары или рифы повторяющиеся мелодии, либо само звучание этой гитары очень похоже. То есть то хит и то хит, то есть уже можно какой-то отследить определенную закономерность. Ну, я знаю, що ви викладаєте курс, і я маю надію, що ви зараз мене навчите щось зробити. Я до вас підсунуся трошки ближче, і ми спробуємо щось створити прямо у нашій студії. Ну, я такий не композитор, звісно, як Микола, але ну, я буду намагатися щось таке гарне створити. Так, а куди мені що потрібно робити? Куди мені клацати? Я можу зараз показати, допустим, у нас є в програмі сэмплер, который работает с ударными. Так. Нам, мабуть, потрібна така пряма бочка, такий туц-туц-туц. Вот тут вот идет прямая бочка, но выход. Щось у нас трапилося, мабуть, з... Давайте с синтезатора начнем. Давайте. Это полностью аналоговый синтезатор, не цифровой. В нем имеется осциллоскоп, который показывает форму волны, которая на данный момент идет. И много блоков настроек. То есть, начиная от выбора формы волны, смешения волн между собой. Вот такой хороший звук, мне нравится этот звук. А, можно даже натиснуть, а оно там будет... Конечно, можно составить здесь секвенцию, которая будет проигрываться по кругу. Угу. Нажать play. Записать ее, да, и она будет постоянно повторяться. Да, и которая это синтезатор синхронизируется с программой с Ableton Live. Вот, и программа дает MIDI clock, это часы, грубо говоря, с какой скоростью воспроизводить эту секвенцию. Ну давайте якусь таку мелодію маленьку зробимо. Давайте. А, це я буду робити? Конечно. Так, ну добре, зараз щось я зіграю. Можно нажать на запись, к примеру, и вот видите, вы нотку нажали, у нас будет записано этот квадрат. Следующий. О. Не, мабуть, треба в іншу сторону. Вот такие три ноты будут. Три ноты. Нормально. Хорошо. Но следующее будет все пустое. Ага. В таком случае. А, еще потребно. Да, грати. До конца 16 шагов. Ой. Ну, не знаю, боже, это так складно. Наче хто на аккордеоне грає. Это да, ну это с определенной скоростью. Мы можем выставить скорость, к примеру, темп совершенно другой. Только нам придется синхронизацию с программой убрать. Вот. И оно может воспроизводиться намного медленнее. Давайте. То есть, по сути, так, давайте, только придется еще раз записать. Ну я не повторюся. Давайте по черным, по полутонам. Піде? Да, нормально. Піде, да. Сейчас я отключу, щоб нам не роздавала темп програма. Це хіт, друзі, це хіт. Це. Так. Отака ранкова, така весела мелодія. Ну,
конечно. Це світанок, там, це ранковий коктейль. Це ранковий коктейль. Це ранковий коктейль. Так, можна зарядку зробити, руханку таку собі. Дуже гарні ритми. Візьмемо у вас цю мелодію, будемо... Щось ще перкусію можна записати. Можна варанку її. Тож, друзі, з вами ми сьогодні прокидалися у компанії такого класного хлопчини, як Микола Дудич. Він є діджей та композитор електронної музики. Ми прямо тут, на ваших очах, створили таку мелодію, як «Ранковий коктейль». Ну, у нас ефір продовжується, і далі у нас слово дня. Вивчаємо литовську мову далі. Деякі літери і вимовлення схожі на польські літери. Там з'являються шиплячі «ш», «ж», «щі» і також присутні так звані дифтонги, які мають одне суцільне звучання, а написано кілька літер. Доброму другу можна побажати щастя, здоров'я, любові. Лінкю, юмс, свійкатос, лаймес, мяйлес. Ну, я запам'ятала лише слово «мяйлес», якщо кажучи, але такі дуже милі та гарні слова. Тож вивчаєте і ви польську мову, якщо ви дивитесь у напрямку там Кракова або Варшави і хочете завітати до Польщі, я вам скажу, що це дуже гарна країна, я теж мрію до неї завітати. А ні, я вже була там один раз і мрію туди повернутися. На жаль, вже майже 9-та і наш ефір добігає свого завершення. Я нагадаю, що сьогодні ви прокидалися зі мною з Анастасією Шаповаловою. Сьогодні у нас була середа, 1 серпня. А також варто нагадати, хто ж сьогодні у нас прокидався разом зі мною. У нас сьогодні була ціла така плеяда зіркових гостей. До нас завітали письменники, якщо ви бачили її, із своїм романом «Дивограй». Тож зверніть на це увагу, якщо ви є фанатом літератури. Це про наш рідний край, це про нас, про людей, про любов, про кохання. Тож теж долучайтеся до цієї книжки та читайте про нашу рідну Дніпропетровщину. Крім того, ми сьогодні дізналися певні поради від фотографа, як же я так знайшла собі певне позування, як потрібно позувати, аби мати гарні фотографії. Також він нам сказав, на що варто звертати увагу, якщо ви обираєте дуже хочете собі зробити гарні фотографії і обираєте такі місцинки гарні для фото, на що варто звертати увагу. Крім того, ми сьогодні поговорили з приводу електронної музики та творчості дніпровських композиторів, і я навіть спробувала щось зіграти. Я маю надію, що це було гарно і вам сподобалося, і що ви прокинулися та зробили разом із нами, потанцювали. Крім того, ми сьогодні дізналися, як же готувати бургер і разом із нашим журналістом Юрієм Шараповим, і навіть побачили, як його правильно їсти. Я, до речі, не знала про це, тепер буду знати. Крім того, я хочу побажати вам гарного старту робочого дня, адже сьогодні лише середа, і у нас робочий тиждень ще попереду, ще четвер і п'ятниця, тож, друзі, тримайтеся, ми вже серпень розпочали бадьоро та енергійно. Гійно, нехай цей місяць пройде для вас у такому ж ритмі і темпі. Тож із вами був «Ранковий коктейль», я Анастасія Шаповалова. Побачимось вже зовсім скоро.